Наша книга посвящена нашей малой родине. Это город Первомайск. Наша книга присвячена нашій малій батьківщині. Це місто Первомайськ, який розкинувся на березі трьох мальовничих річок – Синюхи, Південного Бугу та Годеми. Це наша мала батьківщина. І книга присвячена історії цього міста, а також того, як приватна історія, історія однієї родини вписується в історію краю. Вписується в історію краю. До книги увійшли історії різних родин та кілька історій саме про родину Андрія Васильєва та його брата Віктора. Порой це розкази тяжелі. Часом це розповіді важкі, тому що 20 століття дуже важке. І про 20 століття було найскладніше писати. Тому що ще не склалося розуміння того, як до цього ставитися. Це вік звершень, вік трагедій. Було писати найважче, але ми постаралися тему розкрити. Робота над книгою тривала майже 10 років. Віктор Васильєв, каже, допомагав брату та займався переважно пошуковою роботою. Я розшукував аборигенів, які можуть щось розповісти про історичні події. Я відшукував людей, які мають незвичайну інтересну долю і здатні про неї розповісти, а також відомості про збережені якісь історичні споруди, події, які в нашому краї ще існують, і їх можна розшукати. Бо я працюю з людьми, і в мене було в повсякденній моїй праці можливості отримувати свідчення сам на сам від людей. На презентацію прийшла родина авторів книги. У нас є традиція робити такі зйомки, фотозйомки родинні. У нас є традиція зберігати, у нас є традиція розповідати якісь важливі моменти. Ну і мій батько дуже любить розповідати нам і приділяти час, щоб ми розглядали якісь архівні документи, спогади якісь. У книзі є історичний екскурс Первомайщиною, починаючи з 17-го сторіччя, родинні історії та розповіді про експедиції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.